нами! Вишіли! Коротше танує вона, я ліпше лишаюся вдома. Не йду взагалі нікуди, нікому нічого не скажу. Придурся, що захворів, і буду собі в інтернеті. Мені нельотна погода сказала мені, щоб я обіголий по хаті показував дупу з вікна. На мене багато я чіпа з боку слышу. Вичинай! Yeah.
сирожены, сирожены, чьи сирожены, отцы сирожен, сирожены, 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 сирожены. Сережа, запускай видео. Вас не слышно.